Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами справжній український патріот, колишній опер, а нині великий борець з усією системою Ігор Швець. Він же Юрій Розьмін, він же Ярослав Шевець, він же Єгор Кравцов. Ой, вибачте. Сьогодні я знову Ігор Швець, бо канал називається Єгор Кравцов, а я говорю за Юрія Розьміна. Головне не заплутатися в цих псевдонімах, як у справі Фаріон. Сьогодні 2 січня, а я вже вийшов до вас, як і обіцяв, частіше викладати відео по вбивству Ірини Дмитрівни. Правда, останні 3 тижні я розслідував вбивство волонтера, бо донати по Славіку зовсім висохли, як степ після посухи. Але нічого, сьогодні я знову тут, бо треба ж якось картку привату наповнити. Традиційне прохання, підписка, лайки, коментарі більше 6 слів, бо інакше YouTube не рахує. І головне, донати, рідні мої, дорогі, донатів вкрай мало. Не тому, що я жебрак якийсь, ні, я ж воюю з системою, з суддями, прокурорами, поліцією, львівською мафією, ФСБ, КДБ, марсіанами, з усіма одразу. Мені потрібні гроші, щоб нормально відчувати себе і боротися. Хто хоче помінятися зі мною місцями, давайте, місяць попрацюйте моїм розслідувачем, посидьте на донатах, які приходять раз на Різдво, і побачите, як швидко ви завоїте. Картка привату 5168 7451 9722 2893 10, 20, 50, 100 гривень. Хто скільки зможе. А особливо прошу тих, хто за кордоном. Колись ви допомагали, а зараз тиша. Набирайте Ігор Швець у Фейсбуці. Там я широкоплечий в шкірянці. Плечі 60-го розміру. І ще посміхаюсь, бо мати була жива. Пишіть у месенджер. Надсилайте через Western Union, Ріа чи Монобанк. Дуже прошу, бо без ваших грошей я не можу воювати з системою. А тепер до справи. У нас погрози свідкам. Ой-ой-ой, страшно. Приїжджає до Львова свідок з Закарпаття. Жінка, військовий медик, все як треба, розповідає, що бачила на лавці не Славіка, а якогось худого наркомана, років 25-30, який коловся на дитячому майданчику, носив одяг її покійного брата, і брат той жив у тому ж будинку, що і Фаріон, і раптом трагедія. На цю бідну жінку почали тиснути. Хто? Поліція? Прокуратура? Львівські бандити? Та ні, шановні, тисне на неї юрист Валера Табаков. Той самий дідусь з Болгарії, який купив усі дипломи в Київському переході. Колишній агент КДБ, а нині ФСБ. Він їй пише: дивись, за неправдиві покази кримінальна відповідальність, сядеш. Оце так оперативник ФСБ працює. Прямо в месенджерах свідків пресувати. Я ж вам кажу, Табаков злякався моїх слів і почав розповідати біографію. Кандидат наук з КПІ, працював на секретних об'єктах, значить 100% завербований КДБ. Бо без підписки про співпрацю на такі об'єкти не пускали, а архіви КДБ у Москві. Значить, тепер
Він на ФСБ працює, і ФСБ йому сказала: Валера, тікай з Києва, продавай квартиру, сиди в болгарському хостелі між бабами, які бубнять, і читай з папірця тексти, які тобі скидають куратори, бо він же не говорить, як я, експромтом, він читає, бо сам нічого не знає, тільки плагіатить мої геніальні ідеї. А ще цей Іуда Табаков за 30 срібняків продав Славіка. Спочатку його фінансували Мусіхіна з Ланою, потім гроші скінчилися, хоп, і він перебіг до Софії Фаріон. Тепер пресують свідків, щоб Славіка довічно впаяти до виборів, щоб галасу не було. Але я, Ігор Швець, колишній опер, який ночами вартував свідків стабельною зброєю, я не здамся. Я воюю, тільки донати пришліть, бо воювати на ентузіазмі важко. Останні півроку я на одному ентузіазмі. Допомагають тільки святі люди, рідні. Не вірте цьому агенту Табакову. Він хоче, щоб ви перевіряли брата свідкині. Фото порівнювали, смерть перевіряли. Це ж провокація ФСБ, щоб відволікти від справжньої правди, що Славік не винний, а винна львівська мафія. Допомагайте донатами, підписуйтесь на Єгор Кравцов, і в новому році ми побачимо, як справжні вбивці Фаріон сядуть, а Славік вийде на свободу до мами. З Богом, амінь. І ще раз картка 5168 7451 9722 289. Дякую, що витримали до кінця. Донатьте, бо без вас я не воїн, а просто дідусь з мікрофоном.